Ось у цій кімнаті фахівці обласного лабораторного центру цілодобово збирають інформацію від правоохоронців, медиків, надзвичайників. Кажуть, їхнє завдання – передусім перевіряти громадян, які повернулися в Україну за кордону, а також тих, хто контактував з хворими на COVID-19. Взяти матеріали на лабораторне дослідження можуть також і в пацієнтів, які не здужали, але тільки на вимогу сімейного лікаря. Якщо у чоловіка є клінічні проявлення, є показання, він в першу чергу обов'язан обратитися до своєму сімейному врачу або в поліклініку по місту жительства. По телефону уточняються дані, і лічущий врач приймає рішення о первом, или больной подлежит госпитализации, или он может находиться на амбулаторном лечении, и тогда к нему выезжает мобильная бригада, отбираются результаты, подается экстренное извещение. Но это случай... Мы получаем данные от семейного врача. Да. За словами фахівців, у обласному лабораторному центрі вже провели рекордну кількість досліджень на коронавірус – понад 8 сотень. За добу максимально можуть обробити до 240 проб. Зараз лабораторне обстеження проходять близько 3 тисяч мешканців регіону, які нещодавно повернулися з-за кордону. Ми на сьогодні по цим особам провели 136 досліджень. З них 2 позитивних. Окрім обласного лабораторного центру, матеріал для досліджень відбирають в опорних інфекційних лікарнях. А ще в різних районах Дніпропетровщини працюють 70 спеціально оснащених мобільних груп. Це легковий автомобіль, який оснащений засобами, такими максимальними засобами індивідуального захисту. Він оснащений методологією для відбору проб. І він швидко і мобільно просувається по всій території області для того, щоб максимально швидко взяти аналізи у контактних осіб. Тобто і там знаходиться працівник або лабораторного центру, або спеціально підготовлений, який пройшов інструктаж, медичний працівник. Результат лабораторного дослідження здатні видати протягом доби. Тож, запевняють, роблять усе, щоб виявляти хворих на COVID-19 вчасно та не допустити поширення хвороби. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».